Крики, погрози і все це біля церкви Світло Зорі. 22 червня у Вараші на Майдані Незалежності поблизу приміщення, яке використовує церква, зібрались чимало людей та правоохоронців. Усе тому, що в місто приїхали київські адвокати, які стверджують, приміщення належить їхньому клієнту. В даному будівлі знаходяться нам невідомі особи, які користуються цим даним без правових підстав. Тобто не дають власнику користуватися полем, володіти, користуватися цим майном, розпорядження, тобто не допуск робити. Тобто препятствие є давно шляхом направлення дітей. Тобто, що, щоб зробити такого, щоб не могло би вчиняти прохід. Тому без правових підстав користуються, тому є така проблема в тому, що вирішується. Тобто вони говорять про те, що вони є також на законних підставах, що у них договір оренди, однак договір оренди ніхто у нас не бачив. Геннадій Лукасевич приїхав у Вараш за вказівкою власника приміщення, аби встановити у ньому сигналізацію. Чоловік розповідає, намагались розібратись без скандалів, однак не вийшло. Зайти у приміщення їм не дозволили та перегородили дорогу. Лягли на ступеньках, взагалі не пустили. 5 разів міліція приїжджала, СБУ було, воєнна комендатура була, перевіряли всі у нас документи, виїжджали, приїжджали. Не дали зайти в приміщення, самі не можуть показати ніяких документів, нічого. Власник проплатив за сигналізацію, далі як буде, не знаю. Не показують ніяких документів, провоцирують, кричать рейдери, в такому дусі. Адвокат Сергій Вороничко нам продемонстрував документи, які свідчать, що приміщення все ж належить його клієнту. Однак, за словами пастора Юрія Рабого, ця будівля поляків. Саме з ними ще у 2008 році церква домовилась за оренду взамін на обіцянку доглядати приміщення та сплачувати комунальні послуги. Звідки взявся новий власник, він не розуміє, адже про продаж чи припинення оренди його ніхто не повідомляв. Ніхто не продавав це. Мені в прокуратурі сказали, що це підробка документів заднім числом, внесений, значить, реєстр, якщо я так правильно зрозумів, до 2012 року був один реєстр, де числиться ці власники, які є власниками. А де цей взявся Вовк, так званий, невідомо. І вони хочуть розібратися, і розуміють, що це підробка. У підсумку дійти згоди та розібратись, на чиєму боці правда, так і не вдалося. Телеканал ITV Media Group слідкуватиме за перебігом цієї історії. Разом з тим відомо, що нині правоохоронці відкрили кримінальне провадження на пастора церкви Юрія Рабого стосовно незаконного захоплення приміщення. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.